Проект «День міста. Культурна версія» вже вчетверте відбувся у Житомирі. Глядачами стали тисячі людей, які з року в рік приходять, щоб подивитися довгоочікуване шоу. Він чекає на фаєр-шоу. Тому що ми прочитали, що буде, і того разу ми бачили. І він теж був ще маленьким, але пам'ятає дуже гарно. І коли побачив навіть в інтернеті ось цю маску, він згадав, що таке свято вже було, і я туди хочу, я туди піду. Тому для дітей це буде дуже цікаво і, ну, принаймні, культурна версія. Так, їм жити у наступні часи, саме з культурними версіями всіх свят. Цього року День міста культурна версія відбувся за підтримки Сергія Сухомлина. В этом году это уже четвертая культурная версия, и этот проект возник в то время, когда, если вы помните, День города, праздник всех житомирян, отмечался следующим образом. Руководство города и области стояло на сцене, и весь город проходил под сценой и поздравлял руководителей города и области с Днем города. Мы тогда решили поменять формат. Все-таки это праздник житомирян, и мы хотели дать вот такую культурную составляющую. И вот тогда был выбран формат. Это обязательно театр, уличный театр, это обязательно музыка, симфоническая музыка. И в этом году у нас еще есть всем известная певица Джамала, которая, думаю, вот украсит этот праздник, украсит День города и действительно даст прилив позитивних емоцій житомирянам. На виступ до Житомира з'їхалися кращі артисти з усієї України. Незмінний режисер культурної версії Петро Авраменко зробив усе можливе, аби виправдати очікування житомирян. Ну, як на мене, поєднання досить таки цікаве, тому що ми тут бачимо і театр, ми тут бачимо і дійство, скажімо так, шоу. Але шоу не заради шоу, а все-таки це дійство, яке несе в собі думку. Воно насправді не складно, але складність в тому, що в нас на це все про все один день репетиційний, зранку, навіть півдня. До вечора. Вистава від Львівського театру «Воскресіння», театральний пролог у виконанні акторів Житомирського музично-драматичного театру імені Кочерги, світові музичні кіношедеври від одного з кращих європейських оркестрів «Lords of the Sound» та хіти у виконанні співачки Джамали не залишили житомирян байдужими. Це чудове святкування було б неможливе без наших хлопців, без нашої 95-ї бригади, які сьогодні на сході країни захищають нас. Тому я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх тих героїв, які віддали своє життя за нашу з вами свободу, за незалежність України. Вшанувавши героїв, житомиряни виконали державний гімн України. Гості культурної версії поставили високу оцінку святу. Організатори ж пообіцяли і надалі продовжувати традицію культурного святкування Дня міста.